між бійками у Верховній Раді депутати, виявляється, читають книжки. Та не абиякі, а спеціальні, депутатські. Шикарна палітурка і дороге оформлення – це найулюбленіша книжечка парламентарів. Стенографічний звіт. У мене около 30 томів. 21 том по 800 сторінок на руки кожному обранцю. Рахуємо загальний наклад за 6 скликань і отримуємо приголомшливу цифру – 56 тисяч 700 примірників. Це ж приблизно сотня солідних вантажівок з елітною макулатурою. Такому накладу заздрісно аплодують навіть найбільш тиражовані корифеї українського слова. Наклад найуспішнішої письменниці Лади Лузіної – 46 тисяч 500 примірників. Ліні Костенко з тиражем у 6 тисяч на цьому фоні взагалі має бути соромно. Це ж багато. А от Верховна Рада зовсім не соромиться. Лише за останні скликання таких книжок надрукували майже на 2 мільйона гривень. За всі роки депутатства витрачено, увага, близько 12 мільйонів гривень. І це у той час, коли депутати бідкаються, грошей нема. Два останніх місяці бюджет пустий. Програма «Гроші» і собі вирішила почитати такі безцінні депутатські мемуари. Та народні обранці, виявляється, їх в очі не бачили, хоча за офіційними звітами на кожного по кілька десятків томів. У мене їх немає. Не бачу, принаймні. Може, просто хтось, ну, одразу не потрібна кандидатура, якийсь шкаф поставили. А деякі такі знайшли застосування. Кажуть, у побуті річ просто незамінна. Кожен по-своєму використовує. От ставлять сковородку, ставлять, щоб для того, щоб полірований стол не спортився. Книжку ложить і сковородку ставлять. Да. Некоторі беруть, допустим, виривають і таранку заворачують на пиво пити. За парламентським бестселером рушаємо на пункт видачі макулатури. Через руки цих дівчат пройшов не один мільйон цінного паперу. Книжка стінограма. Ми здавали раніше, так? Так, здавали раніше. Зараз ви роздержовуєте. Так, бо їх ніхто не хоче брати, але в інтернеті, на сайтах, зараз тут є. Де шукати сотні тисяч парламентських мемуарів, Верховна Рада згадувала майже тиждень. Згадала та прогадала. У Національному архіві офіційних документів нам відверто здивувалися. Офіційне видання програми засідань 6-го скликання виходило впродовж 5 років у 21-му томі тираже 800 примірників кожного. Ми їх не получаємо. Нам кажуть, останнє, що надходило з Верховної Ради, датується ще другим скликанням. З 2000-го року. Нема, дівчинки, нема. От останній стенограма, яка здавалась 98-му. 96-98. Це перше скликання? Це останнє, от здано от буквально 2 місяці. А, це 2 місяці вже? Так, от останнє, що прийшло. Але ж як так може бути? Куди ж зникли тонни вартісної макулатури? Верховна Рада відписується, шукати треба у бібліотеках. Спершу у Раді нас направили у бібліотеку університету Міністерства внутрішніх справ. У нас є книги вибивають стенографічні. Ну просто містика. В Національній бібліотеці імені Лесі Українки нас знову дивують. Ну ви ж ми не отримуємо. Ви знаєте, навіть немає за періоди незалежності, немає ні одного звіту. Є звіти засідання 72-го. Ми просто шоковані. Куди ж поділися цілі вантажівки з купою коштовних книжок? Можливо, хоч в Національній історичній бібліотеці у Києво-Печерській лаврі щось дісталося? Стенографічний звіт. Видання за 2006. Так, це 2006. Так, і все. Але ж ні. Невже 17 тисяч примірників поїли миші? Прямуємо у Львівську бібліотеку. Незалежного періоду у нас немає. Єдине, що ми маємо в наших фондах, це є єдиний стенографічний звіт 58-го року видання. Наші спроби знайти хоч в одній бібліотеці залишки 2 мільйонів потерпають фіаско. За поясненнями, чи друкувалися книжки взагалі, Верховна Рада відправляє нас до керівника парламентського видавництва. Саме тут і друкуються, або ж не зовсім друкуються усі бестселери Верховної Ради. Я не розумію ваше, це інтерес якийсь до звичайного парламентського видання. Це звичайна парламентська література. Невже державне видавництво відмиває цілі мільйони? Керівник видавництва пояснювати нічого не хоче. Каже, не наше це діло видавничими справами займатися. Я не бачу предмету для розмови. Куди ж зникли тисячі стенографічних звітів ціною у декілька мільйонів, пояснювати нам ніхто не збирається.
Але ж не так важко здогадатися, кому на руку друкувати примарні книжки. Я не бачу предмету для розмови. Домовляюся про зустріч з керівником парламентського видавництва. Представляюся помічницею приватного підприємця. Мовляв, у шефа незабаром вечірка, треба надрукувати купу запрошень та півсотні біографічних книжок. І одразу ж до справи. А чи надрукують за наші податки півдесятка книжок для мого улюбленого шефа? Якщо цей чоловік дуже багатий, може зробити з украшеннями там ювелірні. Мене переконують, за мої гроші будь-яка примха. Коли-то навіть голові Верховної Ради робили мороз. На подарок, да? На подарок, да, з позолоченими губками, таке класне кладення губками. Шикарна, велика річ. На ній зроблені ювелірні на 300 тисяч. Мені пропонують найкращі матеріали. Хороші матеріали, це бумажна основа на ньому. Та погляньте, що нам показують. Це ж той самий стенографічний звіт останнього скликання. Дешова робота. Та згладні матеріали. Це може це. Бо книжка буде стоїти. 100, що мало не покажеться. Звичайно, можна сподіватися, що гроші від нашого приватного замовлення підуть у бюджет. А примарні книжки випадково зникли у паралельному всесвіті. Разом з кількома мільйонами гривень. А поки ми сподіваємося, державні підприємці продовжують приймати замовлення. Алло? Да. У вас гроші, щоб все заказати. Ну, заказують.